мати за чиїсь інтереси, будемо постійно полем бою між різними країнами. І Україна, зрештою, повинна стати незалежною, тобто стати суб'єктом на міжнародній арені. Маєте на увазі, що так, от як Фінляндія, заявити, що ми не входимо до ніякого військового блоку, ми самостійні, позаблокові, так? Додам іще Австрію до цього всього. І попри те, що там заяви про Фінляндію і Швецію, ви знаєте, там іноді приходять під час виборів у Фінляндії до влади партії, які виступають. Біля Харкова і на півдні України, Херсонська область і Одеська область. Тактика росіян повністю вже зрозуміла. Вони хочуть відсікти частину країни. І там вони входять масштабними колонами. ЗСУ там працює достатньо ефективно і наносить великі втрати, я маю на увазі, росіянам. Це, якщо ми говоримо про цей бік війни, можна вже так сказати. Що стосується точкових таких закидів вертольотами, чи десантування з вертольотів, чи з кораблів, то ми маємо спробу дестабілізувати ситуацію в ряді міст, великих міст, це Харків, перш за все, і Київ. І ключове завдання, як я розумію, росіян вже зараз це зрозуміло, це прибрати керівництво, вище керівництво країни, створити максимальну паніку, після цього завести сюди якийсь там, ну, тобто обезголовити все керівництво, щоб не було легітимної влади, після цього спробувати завести когось там із своїх маріонетків і прийняти якийсь там пакт про двосторонні відносини з Російською Федерацією чи таке інше. Тобто дві тактичні цілі. Перша – це забрати частину території. Це на сході трошки вище Суми, Харків і трошки нижче – це південь. І спричинити максимально потужний удар, нанести максимально потужний удар по керівництву країни і таким чином спровокувати безлад і спровокувати неможливість керування країною. Оце ключові завдання, як ми вже тепер розуміємо, що відбувається з точки зору планування військової операції Російської Федерації. Мобілізація. Військовий стан, постійно працюючий військовий кабінет, економічний кабінет, президент постійно на зв'язку з світовими лідерами. Ми там формуємо якусь коаліцію і позицію достатньо жорстку, тому що я вважаю, що економічно Росія має заплатити сьогодні вже за це, що вона робить. Що стосується наших військових, то йдуть бої практично по всьому периметру наших кордонів. Тільки що я розмовляв з російськими журналістами, тому що, я хочу, щоб ви зрозуміли, росіяни не знають того, що відбувається в Україні. Вони думають, їм пропаганда російська каже,